Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Роботи виконані власноруч, пронизані енергетикою, любов'ю і, звичайно ж, почуттями. Тож сьогодні будемо розповідати і покажемо вам деякі вироби, які зроблені нещодавно, деякі з них мають свій час. Отож, зустрічайте. Марія – учитель, майстриня, вже є у нашій студії. Дуже раді вас бачити, пані Марія. Дякую. І ви принесли з собою роботи, які нещодавно брали участь у науковій виставці, так? Так, ви трошки так. Про них розкажете. Тобто, з наукової точки зору, вони мають свою родзинку, так? Своє значення якесь. Тож, будь ласка, розповідайте про них. Так, певно, цікавинку, мабуть, я можу сказати, що одним з моїх інших хобі є дослідження вуличного мистецтва. І я вже доволі давно займаюся бісером, виконанням прикрас саме із бісеру. Ну, тут видно, що колись я займалася бісером, стімпанком, мені завжди були цікаві якісь вуличні фактури, тобто метал, камінь, скло. Я намагалася це перенести у свої прикраси. Коли я почала займатися дослідженням вуличного мистецтва, мені стало цікаві такі вуличні фактури, як бетон, асфальт, різні графіті. І я подумала, що я хочу робити щось схоже на міні-імітації графіті. І я стала думати, яким же чином це робити. І в мене виникла своя особиста техніка. Я беру наждачний папір і розписую його або олійною пастеллю, або акварельними олівцями, та закріплюю рідким лаком. Тобто, це взагалі така унікальна ідея у вас виникла, тому що те, що ми бачимо на вулиці, воно залишається там. Тобто це нікуди не переноситься, і ми виходимо, дивимося, можемо милуватися, можемо це лише сфотографувати. Ось що я і роблю здебільшого. Але я хочу це більшого. Так, це такі міні-імітації. От, наприклад, у мене є справжня така імітація графіті з лого Оксимирона. І коли я показую людям, часто буває таке, що люди не розуміють, що це, і кажуть, ну це ж фотографія полароїдна, мабуть, коли бачать на фотографії цю прикрасу. Тому доводиться пояснювати, що ці роботи зроблені на наждачному папері, що це розпис вручну, що це не друк і не фотографія. Бачите, мистецтво може бути будь-яким, і це дуже добре, що ми у нашій програмі розвиваємо різні направлення, різні види. Ми можемо показати людей, майстрів, які займаються будь-чим. Отож, творчості немає меж. Так. Сьогодні ми хочемо познайомити вас саме з такою митчиною, яка знає, як саме перевести ось такий стиль в те, що ми бачимо сьогодні. Тобто, це така біжутерія може бути, так? Так. Її можна носити. Ну і взагалі, мабуть, треба бути, власне, з таким характером, щоб носити таку річ, треба ще мати внутрішній порив, як то кажуть. Так? Є таке, є. Є у вас є певна така аудиторія, яка, я знаю, розраховує на ці речі. Вона доволі вузька, але така моя. Угу. Як би ви назвали цю аудиторію, яка вас підтримала би? Часом це бувають і доволі дорослі люди, але зацікавлені. Головне у них – це зацікавленість до життя. Також це продвинуті молоді люди, які цікавляться урбаністикою. Ну, можна так і сказати. Марія, ну, справді, те дійство, в якому ви брали участь от нещодавно, так, воно мало науковий підхід. Тобто, з наукової точки зору, ось як би ви охарактеризували свої роботи і чим саме можна тут зарадити, і що можна показати якраз з наукової точки зору? Що саме? От ви сказали вже так, що це повторення так, тих з наукової точки урбаністичних. Зору, може бути цікаво саме те, що я тут просто проблема у тому, щоб показати саме на тих роботах, які я принесла, тому що часто вони продаються, і в мене вже немає їх на руках. Розібрали. Так, я весь час намагаюся зробити цілісну серію, і весь час вони продаються. Тобто, але найцікавішим з наукової точки зору є саме те, що я намагаюся перенести часовий шар оцих всіх вуличних малюнків на настільки нестандартну поверхню, як прикраса.
Тобто, так, ну я зараз покажу, з вашого дозволу, будь ласка, хочеться подивитися ближче на те, що у вас тут є. Це розпис, розпис по наждачному паперу, пастелю та вишивка. Це зоряний вовк, сузір'я вовка. Сузір'я вовка. Отак ми бачимо, як це виглядає. Можна ближче подивитися на нього, показати, що, що тут є. Ну, цікаве бачення насправді. Які матеріали тут використовуються? Це тут бісер, так? Так, наждачний папір, а от ці камінчики, це що таке? Це чеське скло. Угу. І трошки скла. Ну, так. Така, знаєте, цікава в нього, ну, мордочка така, знаєте, вираз обличчя навіть є. От якщо близько придивитися, то видно, що зоряне небо, воно читається, і так дуже непогано ви передаєте те, що є. Я не знаю, чи видно це на камері, чи видно це ближче, але дуже цікавий погляд на таку тему. Це інший вовк, він вже більш натуралістичний, і тут більше саме розпис по наждачному паперу. Також олійною пастеллю. Дуже гарно, дуже гарний вовк. І ми бачимо, що тут виконано все в одному стилі, що така цікава дуже прикраса, і багатьом людям, мабуть, таки відгукнеться ця робота, тому що ну, сам вовк, сам по собі, він такий стриманий, вийшов у вас. І немає в нього тут такої мордочки з ротом відкритим, так? Але в нього є очі. Такий мудрий вовк. Мудрий-мудрий. А тут по очах все видно. Такий вийшов, дуже цікавий, цікавий вид. Так, далі, що ми ще можемо показати вам? Я думаю, що оцю річ... Це нічого собі. Велика робота під назвою «Штурмове попередження». Це велика така туча, яка пливе грозова у небі. Небо – це також розпис по наждачному паперу, але на цей раз це вже акварельні олівці дають із лаком змішані. Такий цікавий ефект. Я дивуюся ваші фантазії просто, Марія. Ну, настільки це треба все це передати. Ну, дуже гарно. По-перше, незвично. Те, чого немає ніде, ні в кого немає. Це те, чого я намагаюся добитися, тому що в мене такий є пунктик, щоб не бути схожим на інших майстрів. І я намагаюся робити у техніках, яких ще ніколи ніхто не торкався. А що це таке? Олово. Це олов'яна навіть. Клякса. Ми із хлопцем, з яким я дружу, він робить лиття у домашніх умовах. І ми зробили кілька кабошонів з різних металів – бронза, олово. Тобто ви відштовхуєтесь від чого? Від отих клякс? Так. А потім тобто, нанизити? Мені цікаві були саме клякси, адже це така груба фактура, абсолютно необроблений метал. Мені саме це було цікаво. І ну, воно виявилося схоже на тучу. І далі я вже зробила. Так, така, бачимо, що звідти йде синій такий колір, густий. Так, але трошки розходиться отут от світлішим, тобто ми бачимо, що нема такої безвиході. Ні, буде сонце скоро проступає. Сонечко, так. Дуже цікава робота, дуже. І бачимо, як вона тут огорнута, це теж якийсь це матеріал. Це ж бісер чеський, і там є два клаптику такі, як, ніби грозове небо справа. Це матеріал, це скло для мозаїки. А оце чим ви зробили? Це ось тут камінчики якісь, чи це бісер такий? Ні, це не камінчики, це такі чеські бусини скляні. Просто чеська скляна... Індустрія, вона дуже цікаві речі зараз пропонує. Пропонує, так. Для митців. Того, щоб зробити щось, так. Зараз можна знайти. Так, ну і тут ми бачимо, що з іншого боку ви все це обробили в шкіру. Так. І дуже гарно це виглядає і з іншого боку, так. Цікаві такі шкіру роботи. Шкіру я використовую вже з інших виробів, тобто я ніколи не купую щось нове, бо це не екологічно, ріжу старі вироби, які знаходжу у секонді. Так, ну бачите, як добре, екологічно, незвично, цікаво, а ось тут ми вже бачимо якусь ідею. Так, це Дейл Купер з серіалу Девіда Лінча «Твін Пікс». Це вже річ зроблена за конкретним серіалом. Тобто він, головний герой, знаходиться у чорному вігвамі. Це такий відомий дуже момент заглиблення у себе, у таку певну містичну безвихідь.
Але з іншого боку, там є і, бачите, такий шлях назовні геометричний. Так, і все це в бісері, це все з бісера зроблено. Так. Дуже класні ідеї. От Марія, ну справді, не схоже ні на кого. І можна сказати, що це просто якийсь такий ваше взагалі бачення, якась ваша фантазія. Ну, а тут ми бачимо, що цей ключик, знаєте, він якось виривається просто так, з усього. Так, це за мотивами книги та фільму «Дюна». Угу. Це «Дюна», якщо ви знаєте, це світ пустель, абсолютно, так, там так. Нічого майже немає. І це шматок бронзи, він символізує планету Аракіс пустельну, угу. На якій немає морів, немає льоду. І цей ключ – це стара радянська прикраса, насправді, яка дуже гарно зберіглася. І оцей блакитний колір в мене пов'язаний з блакитним кольором очей головних героїв, які живуть на планеті Ось Аракіс. Ось воно що. Ви бачите, як ви все це пов'язуєте. Насправді, цікаво дуже. Бачимо, що тут є і бісер, і клаптики так, шкіри, і здебільшого тут там, камінчик. Здебільшого це зроблено з шкіри. Мені було цікаво з нею попрацювати, тому що я бісерщик. А з більш складними я не працювала. От. Так, цікава робота. Тут ще ми можемо багато чого побачити, тому що та скриня відчинена. В скрині є багато чого. Так, Марія, покажете, що ще там ви заховали, приховали від нас? Так, мабуть, у музеї, на виставці, мабуть, ця річ викликала найбільше зацікавлення, коли я розповіла про її історію саме. Тому що в мене ж, як бачите, за кожною річчю стоїть певна історія. І за цією стоїть саме історія Майдану, насправді. Ага. Ця річ називається Маки. Угу. І тут багато крові, багато, бачите, оці чорні шматки лави, вони символізують саме горілу резину та сажу, увесь цей такий вугілля таке. І зелений бісер, темно-зелений, символізує ростки, що намагаються пробитися крізь оце все. Ну, така дуже символічна робота, так. Справді. Я тільки не розумію, як її носити можна. Тому що, це, знаєте, це як, ну, по-перше, і страшно. І страшно, але, знаєте, я її зробила як... навіть я не дуже пам'ятаю, мені здається, на 9 травня я її зробила. І воно було як таке вихід емоцій певних роздумів. Ну, дуже така сильна робота, дуже сильна, тому що цей мак, ми бачимо так, справді, травневий, 9 травня мак, це все теж символіка, так. Символізує. Тобто інша війна, інше. Так, війну, і тут, якщо це з Майданом все пов'язувати, то насправді сильна робота, але вона викликає ось той і трагізм, мабуть, так, і переживання, так, але, і почуття. У, ну, у той самий цього. Час головне для мене були показати ці зелені ростки, що таки життя буде є. Далі. Так. Життя є і життя завжди буде перемагати. Угу. Так, дуже сильна робота. Марія, тримайте, будь ласка. Так, про неї теж треба було обов'язково сказати. Оце така світла річ, дуже-дуже світла, така навіть, я би сказала, весільна. Така, вона присвячена язичницькому святу Імболк. Це такий час, коли зима перетворюється на весну. Люди тануть, знаєте, оця вся стала вода, у якій виблискує сонце, цей кристал. Дуже гарно так. Це виглядає, так, і схоже, от справді, і крига, і є якесь таке розуміння того, що крига починає танути, тому що цей сірий колір, він якраз з водою більш пов'язаний. Так, я намагалася передати саме талу воду, у якій пливуть якісь шматочки зеленої трави, яка пережила зиму, все таке. Скільки ви вкладаєте в кожну роботу, це ж треба мати таке уявлення. Так. Ну, не просто зробити, так, а вкласти і історію, і ідею, і щоб та робота ще заграла, так, і заграла різними фарбами. Так. Марія, ну тут ми ще бачимо, що це ось ті роботи, які біля вас, ближче до вас.
Так, це одна з найбільш експериментальних робіт, яку я робила. Mm-hmm. Треба було брошку робити насправді. Це колись, коли я була у Петербурзі, там побачила дуже багато написів «Осторожно, возможно, обрушення штукатурного слоя». Мені це дуже було близько якось, тому що розумієш, що дуже гарне місто, але воно наче все на тебе посипеться зверху. І я неправильно пройшла напис. По-своєму це прочитали. Так, для мене це гарна архітектура, це насправді щось таке, що вражає прямо у серце. І я подумала, так, можливо, обрушення вашого культурного шару, бо побачивши щось так настільки гарне, ви вже не можете бути минулим собою. І я вирішила зробити такий інший напис про цікаво, культурний дуже шар. Цікаво. Дуже подобається історикам ця штука, тому що так. Культурний шар – це термін історичний про ґрунт, з яким працюють археологи. Символічна також річ. Дуже цікаві роботи у вас, Марія. Так, давайте далі дивитися. Ну, вже часу не так у нас багато, але так, хочеться одна все штучка, показати. Так, це стімпанк. Ага. Серце льодової королеви, у яке влучила пуля. Такий прямо, знаєте, тут такий контраст дуже важкий. Цей весь льод важкий і кров, яка тече. Ну, це така, знаєте, про нещасну любов річ була зроблена. Хто ж це буде носити, скажіть, Марія? Окрім мене, це ніхто не носить і не купує. Але я часто роблю такі речі, які я знаю, що буду носити лише я. Ну, ви трошки поносіть, потім переходьте на іншу так, роботу, я її щоб рідко, вона ж не, рідко не відбувалась я її ношу, на вас. Але... Вона вже, як я її вже пережила. Ага, ну добре, пережита робота, так, але дуже, дуже класна ідея. Тут ми бачимо, що є навіть такі детальки, так, це годиннички. Так, я дуже багато працювала зі стімпанком, з мілкими годинниками, годинниковими там стрілками, шестеренками. Була ціла серія робіт, але зараз я вже з цього майже... Вийшла, мене цікавить наждачний папір дуже. Дуже класні роботи. Ну, майже всі ми подивились, так? Так. Ну, у вас їх багато, насправді, у вашій колекції. Багато, так. Знаєте, Марія, от мені хочеться побажати вам, справді, це все тримати, але, знаєте, як то кажуть, носити тільки те, що буде викликати позитив, і те, що, ну, те, що вже пережити, так? Те, що вже не буде відбиватися так на вас, на вашій так, душі. Знаєте, це ці роботи, коли їх робиш, це є така терапія, справді. Так, я справді думаю, що так і було, тому що все має ідею, все має свій глибокий зміст, і кожна робота, вона пронизана і почуттями вашими, і переживаннями, і десь, можливо, якимись проблемами. Але ми всі це маємо, так, і, звичайно, кожен з митців, він щось переживає, щось відтворює і показує світові. Головне – це не боятися, щоб люди подивилися, так, разом з вами це все пережили і мали якийсь свій висновок. Дуже дякуємо вам, дякуємо, що прийшли сьогодні до нашої студії. Дякую, дякуємо, що запросили. Показали ці роботи, надзвичайно цікаві, вони неповторні, жодної роботи ніколи ніхто ще не бачив таких подібних, отож залишайтеся в своєму стилі, а ми з радістю будемо споглядати ваші нові роботи. Не перемикайтесь, зустрінемось за декілька хвилин.